Доброго дня, шановні друзі! Вітаємо вас в нашому вебінарі на нашій сторінці Майдан.ОРГ.ЮА, інформаційний центр Майдан Моніторинг. З вами я Наталка Зубар, голова правління організації. Я передаю слово Оксані Яцюк, автору і головний натхненниці проекту, про який ми сьогодні будемо говорити. Будь ласка, Оксана. Дякую. Я рада, що нас сьогодні дивляться в цей спекотний день, і вітаю тих, хто зараз з нами, і тих, хто буде дивитися нас у запису. Тема наша сьогодні дуже важлива. Ми хотіли розказати вам про те, чим ми займалися під час проєкту групи інформаційної самодопомоги проти інфодемії, а також разом з вами помислити над тим, що робити далі. Тому що те, що ми зробили, ми вже зробили, а російська інформаційна агресія проти України не зупиняється, і за нашими прогнозами вона не зупиниться ніколи. Як кажуть в народі, відколи світ і сонце це було, і ні мор, ні повінь, ні хвороби не зупинять прагнення Російської Федерації мати Україну в зоні свого впливу. І останні події це також підтверджують, мабуть, ви всі в курсі того, що як президент Російської Федерації почав свою творчість у вигляді написання історичних статей і відповіді на запитання, а ми не сиділи весь цей час, склавши руки, а ми намагалися сформувати і об'єднати тих людей в Україні, які хочуть системно працювати над протидією російській інформаційній агресії. І це ми якраз робили, інформаційний центр «Майдан Моніторинг», в рамках проєкту, який підтримав за підтримки Європейського Союзу у співпраці з Black Sea Trust for Regional Cooperation. Це Чорноморський фонд, фонд Маршала, відома інституція, яка підтримує громадські організації в їх прагнені зробити суспільство більш демократичним, більш організованим, більш креативним. І в тому числі вони підтримали нас саме під час пандемії в прагненні якось об'єднати тих людей, які бачать не тільки загрозу своєму здоров'ю під час пандемії, психологічному, фізичному, усьому. А вони бачать тут загрозу взагалі українському суспільству під час пандемії, тому що російська інформаційна агресія посилилась. Пандемія іде, а пропагандисти російські це використовують для своїх цілей. Отже, спочатку, мабуть, трошки потрібно розказати, чим ми займалися під час проєкту. Я думаю, ви бачите, що в мене тут цікаві такі декорації. Це якраз те все, що використовувалось під час наших зустрічей. Ми намагалися поєднати під час наших зустрічей українську культуру, українську історію, традиції, родинні історії, нейронауку, нейроменеджмент, тобто все те, що стосується мозку, щоб пояснити людям, яким чином інформація впливає на нас. І намагалися створити щось нове, і нове тут квітка антифейка. І далі, якщо ви про неї ще не чули, ми про неї докладніше далі трошки розкажемо. Які були заходи під час проєкту? Під час проєкту ми зробили таке оголошення, ініціювали збір людей, які хотіли б створювати групи інформаційної самодопомоги в своєму оточенні. Причому ми не обмежували, кого ми хочемо залучити. Вчителі, митці, люди, які живуть у місті, в селі, молоді, люди поважного віку. І у нас, власне, склалась така група, де справді дуже-дуже різні люди. І спочатку я, наприклад, трохи переймалася, як це буде це навчання, коли тут і молодь, і сеньори. Але з'ясувалося, що ось такій групі різновіковій, такій з різним досвідом, з різними заняттями, є велика перевага, тому що фаховість одних людей доповнює фаховість інших, і в цьому народжується нове бачення і народжуються зв'язки між різними людьми.
І ось ця барвиста, дуже така строката група, почала навчання на тренінгах школи інформаційної безпеки. Інформаційний центр «Майдан Моніторинг» дуже давно займається інформаційною безпекою. Щодо того, як це було трендом, може Наталка тут скаже кілька слів про це, відколи і як це відбувається. І ми використали знання, досвід, кейси інформаційного центру «Майдан Моніторинг», щоб, ну, я не можу сказати навчити. Спочатку ми з Наталкою говорили про те, що ми навчимо, ми розкажемо. Але чим далі відбувалися наші зустрічі з колегами в школі інформаційної безпеки, тим більше починався процес взаємного навчання. Тобто я щось могла розказати, в мене були готові презентації, вправи, я мала досвід проведення тренінгів. Наталка мала прекрасний досвід навчання онлайн в американському університеті на курсі з нейронауки і мала велетенський досвід в сфері інформаційної безпеки. Вона цим ділилася. Але наші слухачі і слухачки, вони теж дуже багато вже мали і знань, і досвіду. І врешті в нас переходило до того, що в групі проводились презентації, сесії, які проводились тими людьми, які були у школі інформаційної безпеки. І врешті ми дійшли ось до цього місяця з тим, що немає тут, що хтось когось навчає. Тут є ситуація, коли ми йдемо разом, ми розуміємо, для чого ми це робимо, і навчаємо одне одного, або разом навчаємось десь з того, аналізуючи те, що відбувається, намагаючись зрозуміти, що відбувається, як це впливає на суспільство, як можна протидіяти. І власне, можливо, Наталка скаже тут кілька слів. Так, безумовно, ну я хочу сказати, що все-таки у нас є і була, і буде наша навчальна програма, яка є основою школи інформаційної безпеки, яка дуже сильно за такі цьому проєкту просунулася, тому що ми в неї додали нові модулі, і ми зараз запланували ще нові модулі. У нас було аж 4. Ну, заплановано 4 модулі, але ми реалізували 5, тому що у нас був запит від наших реально дуже крутих наших слухачів, ну, насправді вони справді з нами. А я, Оксана там згадала про нашу організацію, я зараз коротко покажу однохвилинний ролик про нас. Інформаційний центр «Майдан Моніторинг» – це неприбуткова громадська організація, що прагне підвищити рівень безпеки в Україні. Як ми це робимо? Ми моніторимо загрози громадянським свободам. Ми постійно вивчаємо нові технології та поширюємо нові знання для покращення культури суспільного спілкування. Ми організовуємо відкриті діалоги з владою, аби заохотити спільні дії корисні громаді. Ми розбудовуємо міжнародне співтовариство експертів з безпеки. Ми говоримо правду навіть тоді, коли більшість не готова її чути. Ми допомагаємо опиратися руйнівним російським впливом на свідомість людей задля зменшення рівня насильства в українському суспільстві. Підтримка нашої діяльності підвищує вашу безпеку та допомагає Україні стати сучасною європейською демократією. Підтримайте Майдан Монітор! Це от наша візитка невеличка, ми вам ще покажемо короткі фільми, тому що одним із неочікуваних, з незапланованих результатів цього проєкту стало створення, по суті, кіностудії нашої організації, яка ще, ну, в процесі становлення онлайн-кіностудії. І ми, і крім от цих 4 запланованих модулів і 5 незапланованого, ми також запропонували нашим слухачам школи інформаційної безпеки для груп самодопомоги навчання в One Minute Academy. Це дуже крутий проєкт з відеограмотності. І у нас 19 людей пройшли цей тренінг, отримали сертифікати, стали набагато більш просунутими в галузі розуміння взагалі, що, ну, візуальної продукції, зробили свої ролики короткі, однохвилинні. І серед іншого зробили також разом ролик про нашу спільну роботу. Але я думаю, спочатку ми розкажемо про квітку антіфейку і покажемо.
а потім і покажемо той самий ролик. Зараз, зараз я покажу, значить, квітку антифейку, як це все починалося. А Оксана тут більше розповість про те, от, будь ласка, наш продукт, незапланований продукт нашого проєкту. Це така методична рекомендація, зроблена нами разом з нашими слухачами і слухачками. А у нас більше жінок, я зразу хочу сказати, брало участь в проєкті більше 70%. І вона, ця квітка, почала жити власним життям. По цій квітці вже зробили театральні постановки, зробили відео, зробили, зараз ми плануємо щось іще, плюс тільки на Фейсбуці її подивилися більше 500 тисяч людей, не разів, а людей. І вона є в англійському варіанті, вона є, її побачили і поширили європейські діячі, в тому числі депутати Європарламенту, експерти європейські, які зацінили взагалі цей підхід. Оксана, може ти трошечки розкажеш, а що ж це таке? Так, я скажу, це якраз непланований, підкреслю, непланований результат нашого проєкту. Тому що коли ми готували цей проєкт, ми планували, що наші слухачі і слухачки, вони навколо створять себе такі невеличкі спільноти і будуть з цими спільнотами працювати, будуть проводити якісь просвітницькі заходи. Ну, врахуйте, що це все ж відбувається онлайн. Фактично онлайн. Ми, коли починали наші заняття в грудні, для багатьох людей, які працювали вдома, це була така можливість, ну, онлайн ще з кимось побачитись, поспілкуватись, хто не з їхнього ближнього оточення, і трошки вийти в світ. І от наші слухачі і слухачки, вони в якийсь певний момент задумались над тим, що потрібно запропонувати щось людям достатньо просте, достатньо таке яскраве і легке для поширення і зручне для використання. Тобто на початковому етапі, ну, важко кожну людину, яка поширює фейки або яка дуже налякана інформацією, важко цю людину десь посадити в певне місце і сказати, давай будемо вивчати, пройдемо 4 модуля, і ти, людина, зрозумієш, як воно відбувається. Це складно і не всяка людина на це погодиться. А мав інструмент, і цей інструмент потребували ті, хто організовував групи самодопомоги, які зразу звертав би увагу, що, що робити в той момент, коли я прочитала якесь повідомлення і перелякалася. Бо ж ми це робимо під час інфодемії, коли дуже багато навколо інформації. І ця інформація заважає вирішити проблему пандемії, така кількість цієї інформації. І ми не раз чули розповіді людей, як вони лякались від цієї інформації, як їм там в шкільні чати і так далі приходили якісь страшнючі повідомлення, і вони через ці повідомлення не могли там ні нормально працювати, ні добре себе почувати. І от цю квітку антифейку, ідея була в нашої слухачки Віри, і Наталка може її покаже фото, ми з нею познайомились теж тільки тут у цих групах, і далі спільними зусиллями група цю квітку антифейку допрацювала і її почали використовувати. Мені дуже подобається те, що її використовували для різних вікових груп. Навіть в початковій школі зробили невеличку казку-виставу для діток, і діти з цією квіткою-антифейкою охоче гралися і працювали. Ну от ви можете бачити зараз на екрані той момент, коли ми під час традиційних вівторниць, теж не запланованих, але про них Оксана розкаже, почали працювати. От Віра Грязнова поширила, значить, свій екран, показала свою ідею, і ми разом почали працювати над от цим от продуктом. Це було дуже круто. Ми спочатку зробили цю графіку, потім ми зробили разом відео, яке я вам теж покажу. І ви фактично там побачите деякі, не тільки нас з Оксаною, а й також наших учасників нашого учасниць проєкту, які теж і вчилися у нас, і створили групу самодопомоги, а також вони і взяли участь в нашій от кіно
академії новій. Дивимося відео. Карантин замкнув людей вдома. Ми опинились в ізоляції. Замість мандрівок – сусідські вікна. Щоб розвіяти тривогу, йдемо в інтернет, а там… Ох! Не бійся, мамо, ось тобі квітка антифейка. Звідки інформація? Хто автор? Де це сталося? Коли це сталося? Що зображено? Чи є протиріччя? Навіщо це поширюють? Передай квітку антифейку. Допоможи іншим зберегти рівновагу. Ну от наша квітка антифейка. Ми дуже про вівторниці, так? Чи ти про квітку ще? Так. Про вівторниці. Що таке вівторниці? Ну, як зараз нас хтось слухає так уважно дуже, то можуть виникнути питання. Шановні пані, як це у вас виходить, що ви реалізовуєте заплановане і у вас виходить все незаплановане? Я хочу сказати, що ми реалізовуємо все те, що ми запланували, але воно виходить трошки в інших формах, ніж, наприклад, я собі уявляла, чи Наталка, чи ще хтось уявляли, коли ми це планували. І от одне з непланованих, коли ми провели першу сесію в нашій школі, і дуже було велике бажання спілкуватись далі, то була така пропозиція, давайте ми будемо робити вільний Zoom. І вільний Zoom ми будемо робити кожен вівторок, ми будемо на 3 години відкривати Zoom-конференцію, і якщо ви хочете спілкуватися, то можна там спілкуватися. І уявіть собі, що з грудня по липень кожен вівторок відбувались ось ці вівторниці, ми їх назвали, інформаційні вівторниці, де відбувалися якісь неплановані презентації, ми обговорювали ті ситуації, які є в країні, які є, скажімо, в громадах, звідки наші слухачі і слухачки, якісь проблеми інформаційні виникали, якісь фейки десь там ходили, якісь люди, якісь невідомі проводили дослідження, когось змушували до вакцинації, хтось хотів вакцинуватись, але не міг чи не могла знайти цю можливість. І ми намагалися це все обговорювати. Це з одного боку була і група самодопомоги, а з іншого це була підтримка тих людей, які поширювали вже інформаційну гігієну у своїх середовищах. І тут я хочу сказати, що це має досить велике значення, бо, як на мене, якусь громадську ініціативу можна робити або зверху її так спускати, або вона має виростати знизу. І часто виходить, що те, що йде знизу, воно довше організовується, але далі воно стійкіше і стабільніше, ніж те, що зверху. Закінчився проєкт, і все, ми забули. Тому в нашому проєкті ми намагалися, щоб якомога більше було відповідей на те, що знизу, якісь ініціативи, які йшли від людей, і щоб ці ініціативи розвивались, можливо, не так швидко. Бо, знаєте, можна сказати, сьогодні ми створили групу самодопомоги. От прийшли Аня, Катруся, Василь, сіли, сфотографували, написали підписи в списочку, що ви були, і подали звіт, що ми зробили. Але пройшло місяць, і всі про ту групу забули. А якщо ми йдемо природнім шляхом, то, звичайно, спочатку 2 людини, потім 3, потім у них щось не вийшло, потім вони все-таки почали проводити свої зустрічі онлайн, спробували вживу якось це робити. І роль в цьому інформаційного центру «Майдан Моніторинг», щоб надавати постійну підтримку тим ініціативам, яку пропонують організатори груп інформаційної самодопомоги на місцях. І, звичайно, ну, нас дуже-дуже вразило, наскільки люди багато проводили
як багато вони використали з того, що було під час навчання, ну, просуваючи ідею інформаційної гігієни в своїх середовищах. І ще я хочу сказати, що багато в нас було таких слухачів і слухачок, які не тільки в нашій програмі були, які постійно навчаються в різних таких програмах, намагаючись зрозуміти, як зараз жити в суспільстві, переповненому інформацією, і як, ну, спрямувати нашу роботу як українських громадян і громадянок, щоб ми могли будувати Україну вільну від ворожих інформаційних впливів. І це теж дуже важливо, щоб була спільнота таких людей. Я хочу додати, що ми побачили, по-перше, і це відповідь уже на те, яка має бути стратегія протидії російської інформаційної агресії. Це, по-перше, постійність, регулярність. Коли ми починали ці вівторниці, ми не уявляли собі, що ми взяли на себе зобов'язання, і ми далі будемо це проводити. Щотижня виходити, не зважаючи на те, яка погода, хто як себе почуває, які обставини і так далі. І це дуже важливо, ця регулярність для такої роботи, це в широкому сенсі відповідь. Воно доходило до того, що люди, ну, у нас бували такі збори, коли люди настільки не хотіли розходитися, що одні вівторниці 4,5 години в Zoom тривало. Я не витримала особисто як модератор, я просто, ну, залишила людей і пішла, тому що я вже не могла. А вчора-позавчора ми провели першу конференцію підсумкову саме по у нашого проєкту. І по 3 години от в таку спеку люди брали участь в дуже серйозному брейнстормі. Ми зробили, ми потім це представимо, такий підсумок роботи, хто що робив, це дуже цікаво. Наші учасники розповідали, що вони конкретно робили. А вчора ми, власне, працювали над стратегією протидії російської агресії. Мені вразило те, що в таку спеку і в зумі люди не розходилися. І дуже активно брали участь. Тут треба сказати, що нам дуже сильно допомогла Академія «Одної хвилини», One Minute Academy. Це американський проєкт, з яким ми маємо честь співпрацювати. І серед іншого вона допомогла зробити відеочастину, мультимедійну частину Zoom так, щоб вона була цікавою. І ми сполучили, наприклад, от я вам зараз покажу, як у нас виглядали паузи. Справа в тому, що ми з Оксаною дуже намагалися зробити, щоб наша робота в Zoom. Її було дуже багато роботи в Zoom. Можете уявити, 9 місяців, 4 сесії, значить, в сумі вчилися 32 години, плюс щотижня і ще по 2 години, інколи по 3 години зуму. І я вам зараз покажу. От, наприклад, ми ставили от такі паузи. Я не буду вам кожні там 40 хвилин ми намагалися, тому що так, веліт нейронаука, ставити паузи. І це я піддивилася саме в Академії одної хвилини. Отак от ставиш таку паузу, бачите? Я не буду показувати всі, тому що ці відео займають приблизно там 8-10 хвилин, а потім в якийсь момент починає грати музика. На цій землі наші ходитимуть люди. Коли починає звучати музика, люди починають поступово, що треба повертатися. І поступово, бачу так, тобто у нас весь час була така от інтеракція цікава. І ми намагалися робити також дуже якісну відеопрезентацію. Самі навчили інших людей для того, щоб не втомилося. У нас наші слухачі, у них не було втоми від зума, то, що називається зум-фатіги. Саме тому, що з одного боку ми вчилися нейронауки, з іншого боку нам дуже допомогла Академія однієї хвилини. Я ніколи не забуду відгук одної із наших слухачів. Дослівно був такий: я прийшла до вас з сертифікатом, а у вас так цікаво, що я не можу, значить, піти, що я вже так втягнулася. І це теж
відповідь на питання про стратегію. Людям має бути цікаво, людям має бути комфортно. Для того, щоб відлучити людей від поганої інформації, зловмисної інформації, треба дати їм замість цього якісну інформацію. Це може бути якісна музика, це може бути якісне відео, це може бути і має бути якісне спілкування в невеликих групах людей. Це і є ключем. Немає волшебної якоїсь палички, що от завтра, зараз ми, значить, щось таке зробимо, або держава зробимо, і все поправиться. Або рубільник, який можна виробити, і він не поправиться. Це довга, тривала робота для того, щоб із нашого медіапростору, із нашого інформаційного простору і із наших голів поприбирати ці ворожі мислі віруси. І тут я попрошу Оксану розказати, а при чому тут Совєтський Союз і що ми знайшли в процесі цієї роботи. Так, дякую. Тепер про Радянський Союз. Ну, взагалі, ми в школі інформаційної безпеки ще й до цього ми зупинялися на тому, що Радянський Союз – це були справжні інформаційні атаки. В першу чергу проти своїх громадян і проти всього світу. Чомусь так повелося, що коли говорять про пропаганду, то згадують там доктора Геббельса чи ще щось когось. Але, перепрошую, я була радянською громадянкою 23 роки свого життя, і я хочу сказати, що та організація пропаганди, яка була в Совєтському Союзі, вона перевершить будь-кого. І це був системний вплив на людей. Можливо, вони там використовували якусь нейронауку, а можливо, вони інтуїтивно до цього доходили, повторювали, але це мало свій результат. І зараз Російська Федерація використовує, скажімо так, ті ж методи, які використовували в СССР, тому варто трошки звертати увагу на те, що робилося в Совку. От, наприклад, помітили в нашій спільній роботі те, що одна з таких стратегій Совка було звинувачувати завжди в агресивних діях, звинувачувати ту країну, той народ, проти кого вони були спрямовані. Це як з басні про вовка і ягня, коли вовк хотів з'їсти ягня, і він почав звинувачувати ягня, що ягня заважає там йому воду каламути чи ще щось таке. Бідне ягнятко опиралося, і врешті вовк видав російською мовою: «Ти винувату ж тим, що хочеться мені кушати». Отак, в принципі, робив Совєтський Союз всю свою дорогу. Він нападав, він вбивав, він маніпулював, і це було основою його міжнародної внутрішньої політики. Але винними у цьому були ті, хто врешті страждав от від цих агресивних дій. І оце один із таких китів, на якому базувалася радянська інформаційна політика, що звинуватити того, проти кого ми воюємо, проти кого чиниться агресія, анексія, і показувати, що мирно пашущий совєтський трактор змушений був у відповідь відкрити вогонь. Це такий старий радянський анекдот. І от коли ми почали розбирати оці наративи совєтські, то виникла ідея, що давайте зробимо ще одну роботу, давайте будемо розповідати більше про життя в СССР, як воно було. Бо серед нас були молоді люди, які вже забули, як та СССР працювала, і вони не знали про це. І вони дуже дивувалися, коли чули про щось. І так була започаткована передача на Ютубі, яка називається «Совок довбаний». Це ціла серія передач, які виходять кожну п'ятницю о 12:12. Це обідня перерва, якраз той час, коли в СССР відбувались різні музично-розважальні передачі. І зараз Наталка показує, що я показую, значить, заставку нашого довбаного Совка. Зараз я покажу то, з чого все почалося. Це, власне, один теж короткий однохвилинний ролик, який я сама зробила про, власні спогади про цей самий Совок. А дивимося. Як пішла я в школу, то тата дні вчив мене фальшиво співати, щоб провалити прослуховування в хор.
Тато співав в хорі, баба співала, прабаба співала, і я хотіла, але провалила. І тільки потім зрозуміла нашу. А щоб не співати комуністичних пісень. Все ми любимо Леніна, все ми знаємо Леніна, на нього похожими вирости хотім. Не хотіла я, мала дівчинка, бути схожою на мертвого дядька. А інші діти співали і співали, співали і співали. І чим більше вони поспівали, тим більше в то вірили. А я ні. Дякую. Оця здатність людей вважати більш важливим те, що легше пригадати, зветься евристика доступності. Хочете знати більше? У мене для вас є квест. Посилання внизу. Оце, власне, реклама квести. Це одна із таких фішок нашої школи. Ми даємо, одна із навчальних наших вправ – це квести. І люди проходять їх самі. Це щось таке захопливе з відео, з фото, з відповідями на питання, з якимись завданнями. У нас було, по-моєму, десяток квестів в рамках цієї школи. Більша частина з них унікальна. І наші... Вона допомагає людині самій щось відчути, самій відчути, як працює мозок. Тому що одна із головних, ну, на нашу думку, способів боротися з навалою інформації, з пропагандою, це розуміти і відчувати, як вона працює. Ми не розповідаємо, що правда, що неправда. Ми вчимо людей відчути, коли тобі, вибачте, сирить у мозок. І от та стратегія, яку ми зараз от фіналізуємо, яку ми розробляємо разом з нашими учасниками нашої школи, це спільна дія проти інфодемії, передовсім це навчання. Це передовсім навчання, і дуже хорошо, коли це взаємне навчання, але про це більше розкаже Оксана. Стратегія – це мав би бути таке, як фінал нашої роботи в школі, в школі інформаційної безпеки для груп самодопомоги під час інфодемії. Але це, власне, не тільки те, що ми запланували і над чим ми працюємо, а те, скажімо, та відповідь на запитання, яке є в українського суспільства. Як нам себе поводити, щоб ми могли зменшити вплив інформаційних з боку Росії. І тут я хотіла б згадати один трошки історичний епізод. Я дуже багато проводжу зараз онлайн, раніше вживу, навчань з інформаційної безпеки, розповідаю, що таке інформаційна війна. І от бувають люди, які кажуть, що це держава має цим займатися. Цим має займатися держава. Не ми, прості люди, я ненавиджу сполучення про простих людей, а от держава повинна це робити. І я розказую таку історію. Коли гетьман Скоропадський, коли відбувся там заколот, і він змушений був тікати з України, ну, власне, далі була радянська окупація, то він оселився в Німеччині. Він був великим землевласником, але ж він цю землю не міг забрати з України. І за що ця родина жила? Родина жила за те, що продали коштовності його дружини, на ці гроші купили там невелику садибу, і там вони вирощували трохи якусь городину, трошки там ще щось, і так скромненько собі Скоропадський жив за кордоном, і не тільки він і родина жили, але й вони ще й намагалися звідти вести якусь роботу для України. І коли я розповідаю цю історію, то я питаю тих, хто мене слухає. Я кажу, скажіть мені, будь ласка, якщо, не дай Бог, щось таке станеться, от Росія нападе, і ну, у вас є стільки коштовностей, щоб купити будинок під Берліном? Нема. Тому... Не ті зацікавлені, хто десь там, можливо, на якійсь посаді, які, можливо, мають ці коштовності, а ця кожна людина, яка планує далі жити в Україні, вона має бути зацікавлена в тому, щоб тут було нормальне інформаційне середовище і розвивалася Україна. І, виходячи з цього,
саме від буквально, ну, від кожної людини залежить, чи буде тут інформаційний вплив Росії, чи ні. Але звісно, що кожен і кожна не будуть цього робити. Це мають робити якісь такі люди більш активні, які мають якийсь авторитет в громаді, які чітко розуміють цю проблему і які можуть з нею працювати. І от саме, ну, саме от з такими людьми ми зустрілися в нашій школі інформаційної безпеки, і саме з ними ми говорили про стратегію. Стратегію протидії російській інформаційній агресії. Але що тут ще важливо? Дуже часто і зараз знову українське суспільство втягують в дослідження історичне. Що там було, як там було, де Новгород, де Київ і таке інше. Мені здається, і ну, багато хто мене підтримує з нашої групи, ці люди, які вже мають не тільки досвід, які мають якісь певні знання з нейронауки, що не варто вже зараз сперечатись на тему, чи Київ, чи Новгород. Не варто думати, не варто працювати, щоб знайти відповідь, як ми дійшли до такої ситуації. Це дуже багато сил нас може відібрати. Варто трошки змінити запитання і не питати себе, що а як це українське суспільство опинилось в такій ситуації, а запитати себе, що ми можемо зробити, щоб ситуація змінилася. І як ми хочемо, щоб вона змінилася? Який наш бажаний результат? Яке майбутнє ми бачимо? І працювати в напрямку до цього майбутнього. Тому що ці глибокі історичні суперечки, куди нас втягує Російська Федерація, це така, знаєте, сповільненої дії бомба, яка дуже багато сил і часу забере на доведення чи Київ. Скажу, ну, можливо, щось таке дуже незвичне, що чий би Київ не був тисячу років тому, для мене зараз це вже не має значення. Тому що зараз Київ – це Україна, я Оксана, я у Вінниці, я українка. І все, і на цьому я ставлю крапку. Хто би там не жив, ельфи, дракони і ще щось там, це не притягується в нинішню ситуацію. І в нинішній ситуації я пропоную працювати над тим, і як ми хочемо бачити нашу країну завтра, післязавтра, а не над тим, яка вона була вчора. І от наша стратегія – це якраз, як ми хочемо бачити ситуацію завтра і післязавтра, і що нам потрібно зробити, щоб ця ситуація завтра і післязавтра змінилася і стала ближчою до нашого бачення. Ну і, звичайно, Я хочу додати, що Оксана взагалі за фахом, за освітою педагог-історик. Тобто цей історик вам каже, що не треба зациклюватися на історії. І це дуже важливо, це справді, тому що історія має бути... Ну, це у нас, слава Богу, відкриті архіви, у нас є можливість працювати з першоджерелами, залишити історію історикам. А ті часи, коли треба було, ну, відстоювати це, копати щось і так далі, слава Богу, пройшли. І, ну, власне, якщо ви дуже хочете, ви можете на це навчитися. А от ця от аматорська історіографія, коли, ну, вона існувала в Совєтському Союзі, в тому числі, як момент виживання нації. Українською, в тому числі, краєзнавці і так далі, вони мусили це витягати. Але, ну, нам нічого, нам варто вчитися на перемогах минулого. І знаходити історію успіху в минулому, а не от ці от поводи випити бром в 158-й раз, перефразовуючи Вінниченка. Я вважаю, що це дуже важливо, особливо в контексті стратегії національної безпеки Російської Федерації. Тільки що оприлюднено, також останніх статей Путіна про історію. Вони намагаються затягти туди назад, нашу нам туди. Назад. І воно вже пройшло, його немає. І справді це не має жодного стосунку і жодного впливу на майбутнє, що там було, значить, тисячу років тому. Крім того, ми знаємо, що ми праві, у нас, так, Софія, наші пам'ятки з нами, не все знищили, не все залили водосховищами. Тут я хочу ще додати приблизно таке, що, знову-таки, що головне? Це системність, це послідовність. Далі.
ми хочемо боротися з не просто з російською пропагандою, а з російськими / совєтськими мисловірусами. Тому що Росія, вона оголосила себе правоприємницею Савка, і вона продовжує роботу Савка, в тому числі ідеологічну. Яка є основна у них? Від тебе нічого не залежить. Ти гвинтик в системі. Там хтось, начальник на горі щось вирішує, а що б ти не робив, нічого не зміниться. У нас протилежна ситуація, ми будуємо вільну демократичну країну. По-різному виходить, але це є прагнення більшості людей в Україні. А що є основою демократії? Демократія – це державу я будую, як я хочу, я разом з іншими людьми, не я один, а я з групами людей. І от ці малі групи самодопомоги інформаційної, і освітньою, які ми, ну, і пропонуємо, і якби заохочуємо їх створення, вони і мають створювати от ці горизонтальні зв'язки на противагу вертикальним, жорстко ієрархічним. Це теж є дуже важливим елементом значить, нашої стратегії. Ну і розумна кооперація людей, передовсім для того, щоб задовільнити свої інформаційні потреби, освітні потреби і психологічні. Тому що обговорення новин, в тому числі панічних, в якихось групах, неважливо, це наживо чи це в Зумі, головне, що це обговорення живих людей голосом або через відео. І воно в синхронному варіанті. Це не асинхронне обговорення, коли один написав значить, коментар там вночі, другий зранку відповів і так далі. Дуже важлива синхронна комунікація, щоб люди бачили зразу фідбек, зразу бачили відгук друг друга на це. Щоб таким чином вони підтримували друг друга, підтримували нормальні зв'язки. Наш досвід показує, що це можна робити і онлайн. І дуже, значить, хорошо, ми навіть кіно, незнайомі друг з другом люди зробили онлайн кіно, не виходячи з цього. І це можливо. І тут все залежить від бажання, від технологій, які є дуже круті в цьому сенсі технології, і від регулярності такої діяльності. Дякую, Наталко. Я хотіла все-таки трошечки додати про історію, бо я боюсь, щоб не протестували мої колеги, з якими я вчилась на історичному факультеті. Зараз дуже потужні у нас молоді історики, історикині, які новими методами досліджують історію, вони справді знаходять і роблять фахові публікації, фахові речі. Але моє доповнення щодо історія успіху чи історія поразок. Історія для мене – це те, що має нас наснажувати. І якщо ми говоримо про те, чи були поразки, чи були успіхи в українського народу, то те, що ми зараз, дві українки і ще українець, який технічно забезпечує трансляцію, що ми вижили після того всього, що було протягом минулого століття, вижили і ми є українками, і розмовляємо українською мовою, і розмовляємо про майбутнє України. Оце наснаження і це успіх з усього того, що було в попередніх поколіннях. І тут якби парадоксально, що з одного боку ми кажемо, що залишимо цю історію, не треба історичні суперечки вести, а з іншого боку ми кажемо, а родинну історію давайте вивчайте, давайте запитуйте старших людей, сусідів, родичів, розпитуйте їх, як це було насправді, цікавитись цією історією, і навіть слухайте нас, коли ми розкажемо, як ми жили в Совку. Оце краще, ніж читати російські наративи. Я навіть покажу, покажу тізер одного із наших Совків, просто от наша ця серія «Совок Дуб», вона народилася, ну, ми були натхнені саме роботою в нашій школі інформаційної безпеки, і це теж наш один із елементів стратегії розповідати про власні враження, про власну пам'ять або про пам'ять власної родини. У нас наші Савки виходять щоп'ятниці на Фейсбуці о 12:12 і завтра буде, а потім ми на нашому каналі в YouTube, який так називається «Майдан Моніторинг», викладаємо всі ці випуски. Можете просто набрати «Совок Догмани», воно зразу вам вилізе, значить, на горі. Зараз я вам покажу. Женю, будь ласка, Женю. Женю зараз теж. Я зараз покажу, анонс нашого попереднього Савка, який доступен зараз у нас
на «Совок довбаний» номер 8, а потім ми розкажемо, а хто ж нам його так сильно прорекламував. Дивіться, одна хвилина. Я дивилась і думала, от зарази, вони ж не знають. Мужчинам не можна носити рубашки в клеточку, а тільки в них і ходили, других не було. А жінкам платье в горошек. Прилетят или там американцы захватят, и будут этих людей, кто так одеты, убивать. Есть поганый Захід, и есть той хороший Схід, який треба просвещать и вести к коммунизму. А посередине Советский Союз, как Иисус Христос. И вони здригалися. Чому? Тому що їм постійно в кіно, по телевізору нагадували про жахи війни Другої світової. У мене один із кошмарів був такий сон, який снився, що на нас нападають американці. Це вже була така боротьба за мир. Насправді дуже цікаво, тому що за старою мордорською звичкою, як у чому Радянський Союз і його правонаступниця звинувачують ворогів, дивись, що вони роблять. І, Оксана, розкажи, хто нам так прорекламував Фрутаса? Хто нас, власне, і на це надихнув ще? Євгенія Кузнєцова, Женя Кузнєцова, письменниця, дослідниця, надія української спільноти. Я просто коли вперше почала її читати, і я подумала, о, Боже, все, тепер я можу заспокоїтись. Нарешті в цьому поколінні є люди, які... так як Женя, можуть фахово, цікаво, з гумором розповідати про важливі речі для українського суспільства. Але Женя має на Ютубі свій канал, і вона запросила Наталку, і мене, і Віктор там був. Ми розповідали про буденність життя в Совєтському Союзі. І розповідали про такі прості речі, як одяг купували, як в школі навчалися, де брали різні там продукти, і коментарів там дуже багато, вже є дуже велика аудиторія на Ютубі. Я раджу, хто не підписався, підписуйтесь, дивіться, там прекрасні відео про мову, про історію, це чудовий канал. І от коментарі були такі, що ми побачили, що люди старшого покоління, вони казали, так, воно саме так і було, і згадували якісь свої історії, а молодше покоління казало, Боже, невже це таке було? Та це якийсь 1984 рік. Мене потішило, що люди всі читали класичну книжку Орвела, але трошки стурбувало і колег моїх, що вони мало знають про буденність Совєтського Союзу. І вочевидь, Росія пропонує лаковану таку дуже версію, що там було прекрасно, смачне морозиво, безплатна медицина, всім давали квартири. І я бачу, що сучасна молодь, вони думають, що це було так, наче ми зараз живемо. От. Але плюс до цього безплатна квартира і дешеве морозиво. Але насправді це було інакше. І тут дуже важливо... якраз про це інакше. Так. Да, і тут дуже важливо так, інакше, так. Або слово альтернатива. Це теж до стратегії і теж то, до чого, значить, ми дійшли разом з нашими учасниками, що коли ми кажемо, намагаємося у людей відвадити від того, щоб прибрати у них з голови там російські, совєтські мислі, віруси, російську інформацію, треба давати якісну альтернативу. І ніхто не дасть кращої альтернативи, ніж ти сам. Кожна людина має спогади, кожна людина має що розповісти. Цей досвід усних історій або відеоісторії, або ще якогось сторітелінгу дуже важливий. І це станьте самі новинарем для своїх друзів. Це, мабуть, найпростіша, але найкраща порада, яку ми можемо взагалі дати іншим людям. Уже ми говоримо достатньо. Я думаю, що ми будемо закруглятися. А ми ще раз маємо подякувати нашим спонсорам. Це Black Sea Trust Original Cooperation. Значить, це був перший наш проєкт, в якому була прямо написана російська агресія, на якій нам донори дали гроші. 7 років ми намагалися цього
отримати, і це були перші донори. Там, значить, це Європейський Союз, який нарешті дійшов на рівні своїх документів і рішень до того, що треба боротися з російською інформаційною агресією. Це було і минулого року, і підтверджено цього року. І нарешті почали давати таким організаціям, як наша, і ми дуже вдячні, гроші, бо ми ніколи не йдемо на поступки в змісті. Ми не будемо називати російську агресію там рожевими зайчиками або конфліктом, або тут що-небудь таке, знаєте, не то, що треба те саме. Ми завжди будемо застосовувати от этот простий аналітичний метод квітки антифейки, що зображено, де це сталося. Коли це сталося? Давно. Російська агресія триває дуже давно. Хто автор? Хто автор всіх цих ідей? Звідки інформація? З Росії береться. На що це поширюють? На що нам щось дають? І чи є протиріччя? І от этот вот аналіз, цієї самої квітки антифейки, він, в принципі, дає, коли навчитися ним користуватися весь час, він дає таку абсолютно стройну і нормальну картину світу. Головне, що ти сам собі даєш відповіді на це питання, або група дає відповіді на питання, а не хто-то такий. Ні тиран, ні диктатор, ні авторитарний лідер, ні дядя, ні Міністерство інформації, ні хтось іще. Оксана, давай останні слова. Я хочу, на останні слова будуть такі. Якщо ви слухаєте нас зараз, дивитеся у запис у нас в Фейсбуці, на Ютубі, і у вас виникають думки, ага, так до цієї стратегії нам потрібно робити, о, щоб зупинити російський інформаційний вплив чи зменшити його на Україну, потрібно, і у вас така ідея. Що ви знаєте, що робити, будь ласка, напишіть це в коментарях. Давайте ваші ідеї, давайте пропозиції, яка форма, який метод, які заходи, для якої групи, для молоді, для старших людей, пропонуйте, і це буде наша спільна праця. І я сподіваюся, що ми подолаємо і переможемо. Дякуємо всіх за те, що дивилися зараз, чи ви будете дивитися пізніше. Підписуйтеся на наші канали в Фейсбуці, в Ютубі, там, де бачите, там і підписуйтеся. Також дивиться наш «Совок довбаний», дивиться «Женін мова меч». Отак от і називається, просто набираєте в Ютубі, воно вам все знаходиться. Дивіться гарних українських авторів, і все більше і більше. І дивіться, і читайте, і слухайте, і поширюйте своє українське. І да, чужому так. Научайтесь, і свого не цурайтесь.